Крадія обладнання відеоспостереження спіймали столичні правоохоронці. З фасаду гімназії номер 75 у Печерському районі зникла камера відеонагляду. Директорка навчального закладу повідомила про пропажу поліції. Правоохоронці встановили особу та розшукали крадія. Ним виявився киянин, якого вже притягували до відповідальності за такі злочини. Чоловік зізнався, камеру хотів продати. Зловмиснику оголосили про підозру, йому загрожує до 3 років позбавлення волі. Завдяки МГРУ та програмі та його програмі «Безпечне місто» навчальний заклад Печерської гімназії номер 75 отримав 2 камери та сервер з монітором, на який надходила постійна інформація. Техперсонал мені повідомив, що камера була вкрадена. Я звернулася до поліції, яка швидко відреагувала і знайшли камеру нашу. В результаті оперативно-пошукових міроприємств співробітники Печерського управління поліції затримали 37-річного киянина, в якого було вилучено дану відеокамеру. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 185 «Крадіжка», про що даній особі оголошено про підозру.